Вийшов у світ черговий номер весільного журналу «Bride Ukraine». Як повідомила редакторка «Глянцю» Лариса Голубєва, у рубриці «Чоловік на мільйон» опубліковані ексклюзивні інтерв'ю з чемпіоном світу з джиу-джитсу нинішнього року американцем Джеймсом Сінґлтері, а також відомим блогером, тренером із тайського боксу Віталієм Дунцем та завидним холостяком Олександром Борзенком. Серед матеріалів також про те, як і де краще влаштувати дівочу паті та поробочу вечірку. Чому чоловікам варто робити зимовий макіяж? Як помітно заощадити на обручках? Куди поїхати у весільну подорож? Та як потрапити на сторінки глянцю «Bride Ukraine» – журналу про весілля та секрети щасливих сімейних стосунків.